Мене звати Мицько Іван Ярославович, я офіцер відділу забезпечення Тернопільського обласного територіального центру комплектування. Я служив за призовом офіцерів запасу в 17-18 році. Черга в ТЦК, відправки, формування нового підрозділу, де суто були самі добровольці. У нас половина таких були, що зброю не тримали в руках на початку. Це були і успішні підприємці, і високопосадовці в фірмах серйозних, і прості люди були звичайні. Ми перебували у складі 16-го окремого батальйону, сформованого в Тернополі, і ми знаходились на Запорізькому напрямку. В принципі, батальйон і досі там знаходиться. Я після поранення вже служу в ТЦК. У мене був такий от основний посил. Тобто захистити чужих дітей, своїх дітей – це основне. Отримав поранення в червні місяці 22-го року. Це було осколкове поранення. Це був вистріл, швидше за все, що БМП стріляло, бо дуже точно і дуже прямо по нас. Дуже багато тоді було поранених. Один чоловік загинув, військовослужбовець мого взводу. А я отримав важке поранення, відкритий багатоламковий перелом. І був евакуйований завдяки побратимам моїм. Вони мене вивезли, дуже мені допомогли і мені завдяки цьому врятували ногу. Після поранення вже скоро буде 2 роки. Це рік я лікувався. Повноцінно ходити, напевно, що ні, бо лікарі не боги, вони зробили все, що могли, але ходжу на своїх двох завдяки лікарям, перш за все. Так, я би повернувся. На жаль, поранення не дозволяє мені вже більше брати активну участь, але в якомусь підрозділі, який безпосередньо може знаходитися там в зоні, мені здається, що я би міг їм чимось допомогти. Офіцер відділу забезпечення, більш паперова робота, облік майна військового. Такі обов'язки. Ставлення суспільства до людей в формі. Тут є адекватні люди, а є такі, вони стараються тебе не бачити, напевно, або просто мовчать і перестають розмовляти, чи в магазинах, будь-де, куди ти йдеш, переходять на іншу сторону дороги. Чоловіки, я дуже задоволений, коли так роблять. Це мені і імпонує цим. Тому що людина, напевно, переживає якийсь внутрішній страх свій перед формою, а чому це з'явилося в нього, я не знаю. На мою думку, українське суспільство починається особисто з кожного. Загальна має бути перемога всього суспільства, не моя особисто. Ми не всесильні і всі, хто там є, вони також люди. Якось би хотілося більш мотивованих людей. Тут 2 варіанти. Або ми живемо в війні, або ми живемо як провінція імперії.